Ну, далі поговоримо про королеву спорту. Вже традиційно у Києві в перший місяць нового року відбуваються всеукраїнські змагання з легкої атлетики, різдвяні старти. На них щорічно виступають найсильніші спортсмени України. Перемогу в цьому турнірі можна прирівняти до здобуття української першості, адже цьогоріч участь у стартах взяли найкращі спортсмени з 19 регіонів. Більшість досвідчених легкоатлетів розцінюють різдвяні змагання як контрольне тренування перед чемпіонатом України. Ми з тренером моїм планували те, що різдвяні старти – це один з етапів підготовки до чемпіонату України, до відбору на зимній чемпіонат Європи. Зиму я проходжу м'яко, я готуюсь, тобто на чемпіонат Європи, а далі літо в мене буде світня універсіада, потім командний кубок Європи. А ось для Єлизавети Бризгіної топ-подією у 2013-му має стати чемпіонат світу в Москві. Тож всі сили легкоатлетка направить саме на підготовку до цього турніру, адже саме там зустрінеться з суперницями по Олімпіаді. Будемо починати вже, мабуть, з зими, там, ближе к концу февраля підготовку на весну, февраль, от март, апрель, ну і в маї соревноватися. Ну, у нас всі сили, звісно, будемо, мабуть, вкладывать на подготовку, щоб хорошо виступити на чемпіонаті міра в Москві. Різдвяні старти набувають дедалі більшої популярності, такої, що кордонів України зовсім скоро стане замало, і турнір має всі шанси набути міжнародного статусу. План такий є, у нас великі надії на те, що ми закінчимо реконструкцію манежа школи вищого спортивного майстерства. От там будуть предусмотрені трибуни, предусмотрені місця вже, і буде розміночна дорожка віддільна, тобто ми там зможемо скомпонувати все так, що це буде відповідно. Для маститих легкоатлетів дебютні змагання королеви спорту – це можливість перевірити свої сили перед майбутніми чемпіонатами. Що ж до молодих спортсменів, то це шанс набратися досвіду та продемонструвати себе тренерам. Владислав Краснінський, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».